Канал «Сова Окей» для дорослих та дітей. Міко і Міміко. Ой, я випадково. Непосида Міко чудово знав, що не можна грати у м'яча удома. Але йому та його маленькому другові Міміко страшенно захотілося перевірити одну річ. Чи зможе їх новий гумовий м'яч підскочити до стелі? «Ми ж лише спробуємо», – зважився Міко. «Усього разочок. 3, 2, 1, запуск!» М'ячик знявся високо-високо в повітря і вдарився об стелю. А потім, відскочивши від підлоги, полетів прямісінько до улюбленої маминої жовтої вази в червону цятку. Бамс! «А, тільки не це!» – прошепотів Міко. «Швидше, Міміко!» – запанікував він. «Ми повинні зібрати усі уламки, поки мама не повернулася!» Але у Міміко своїх проблем вистачало. Він лежав серед величезної калюжі разом із осколками вази та квітами. «Просто чудово!» – бурчав Міко, виловлюючи Міміко з калюжі. «Ну чому такі речі постійно відбуваються саме зі мною?» Висушивши друга, Міко поставив квіти в чайник і замів сліди злочину. Потім Міко надійно сховав совок з уламками під ліжком. «Все через цю безглузду вазу!» – охав Міко. «Мама так розсердиться, коли помітить! Може, навіть залишить нас із тобою без солодкого, Міміко! А якщо вона заборонить нам дивитися телевізор або...» Але нічого гіршого Міко просто не міг придумати. «Не розповідатимемо їй», – вирішив він. «Що ж ми відповімо, коли вона запитає, куди поділася ваза?» Міко та Міміко замислилися. «Я знаю, що скажемо», – раптом вигукнув Міко. «Ми скажемо, що до нас увірвався грабіжник і вкрав вазу. Як тобі, Міміко?» Самі лише розмови про грабіжників страшенно налякали обох. «Ой, хоча це навряд чи спрацює», – прижав вушка Міко. «Потрібно ще подумати». Раптом вони почули, як відкриваються вхідні двері. «О, ні, мама прийшла», – прошепотів Міко. «Що ж нам робити?» Мама викладала з сумки продукти, коли двері кухні тихенько прочинилися. У отворі з'явився крихітка Міміко і пропищав. «Мамо, у мене для тебе дуже погана новина, але спочатку пообіцяй, що не будеш сильно сердитися». «Ти надто маленький, щоб на тебе сильно сердитися», – озвалася мама. Тоді Міміко розповів їй про м'яч, про вазу та про калюжу. Лише про Міко не розповів. «Як шкода!» – засмутилася мама. «А ваза розбилася вщент чи на ній просто тріщина?» «Зараз я її принесу!» – пискнув Міміко і зник. Незабаром Міміко повернувся з Міко та осколками вази. «Чула, що сталося?» Дивлячись у стелю, спитав Міко. «Так», – кивнула мама. «Міміко мені все розповів». «Ні, не все він тобі розповів», – не витримав Міко. «Це я винен. Але, матусю, слово честі, я ненароком. Ти злишся?» «Не злюся, звичайно, але мені сумно», – відповіла мама. «Ти ж знаєш, це була моя улюблена ваза». «А раптом нам вдасться її склеїти», – пожвавішав Міко. «І вона буде така ж гарна, як раніше». Вони щосили намагалися з'єднати всі шматочки заново, але виходило не дуже.
Так, воду в неї більше не налієш. Це вже не ваза, розгублено зауважив Міко. Але що якщо нам використовувати її для чогось іншого? Він раптом вскочив і втік до своєї кімнати. Коли Міко повернувся, рот у нього був до вух. «Дивись, що у мене є, це мені бабуся дала!» Переможно оголосив він, розгортаючи вузлик з цукерками. «Їх можна покласти у твою улюблену вазу, і вона стане твоєю улюбленою цукерницею!» Мама теж посміхнулася і похвалила Міко. «Відмінна ідея, а можна одну цукерку прямо зараз з'їсти?» «Звісно!» – великодушно дозволив Міко. «Вони всі тобі! Стривай! Зараз я знайду тобі найулюбленішу! Ось, жовта в червону цятку!» Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.